мене спитають, яка людина найкраща у світі, я скажу, це моя мама, тому що саме вона дала мені життя, я вдячна їй за всю її підтримку, любов та кохання, я її надзвичайно люблю. Ну, для мене мама – це турбота, опіка та підтримка. Для мене мама – це найрідніша, найдорожча людина в світі і ангел-охоронець. Мама – це найрідніше в житті кожного. Це опора, підтримка, любов. Вона допомагає важку для кожного хвилину. До неї можна завжди прийти, і вона допоможе ласкавим словом. Мама – це любов і підтримка. Мама – це для мене найрідніша людина. Вона мені найкраща подруга. Я її дуже сильно люблю. Я люблю свою бабусю Марю і Аню, бо вони мені купляють і дають гроші. Мене звати Кирил. Мою бабусю звати Лена. Я її люблю, бо коли в неї є гроші, вона мені купляє все, що я хочу. Читає мені казки, пече торти на день рождения з клубникою. Мене звуть Оля. Мою бабусю звати бабуся Тань. Бабуся Тамара. Я завжди її люблю, бо вона мені, як мій братик Ромка спить, то вона мені завжди зі мною спить. І казки мені читає. Мене звати Саня. Я люблю. Мою бабусю звати бабуся Настя. А що ти любиш? Я люблю, що вони мені купляли пряники і конфети. І ще я люблю, що вона зі мною гладиться. І я до неї приходжу і ночую. У мене бабуся дуже хороша, бо вона мені... Читає. Що ви граєте з бабушкою? Віри. Які? Лисичку і червону сапу. Мене звати Саша Кисельов. І моя бабушка завжди мені купляє пранички, я її дуже люблю. Кажи, зі святом. Зі святом. Я її люблю, бо вона мені завжди дає те, що я хочу, тільки коли в неї є гроші. Вызвучить. А я бабуся Весна, моя бабуся. Березня – це коли маму вітають всі діти. 8 березня – це вітають діти мам і виростають всі цвіточки, бурунки на деревах виростають. Мам дарують на 8 березня цвіти, подарки, відкритки. 8 березня – це коли мама вітає. І ще поле. І бабусок. І бабусок. 8 березня – це коли вітають мам з жіночим днем. 8 березня – значить, що всіх вітають. Всіх жінок. Всіх жінок. Я хотіла на 8 березня отримати
жвачки. 8 березня – це коли жіночим днем вітають бабусь, матусь і сестричку. Давай, може. Кажи, з 8 березня. З 8 березня. 8 березня – це коли жінок дарять цвіти, рози і відкритки. З 8